Добрий день, шановні учасники Всеукраїнського форуму учнівської молоді «Кращі практики природознавців». В умовах збройної агресії Росії проти України заклади позашкільної освіти продовжують активно працювати для розвитку творчих здібностей дітей і молоді, забезпечуючи їхнє змістовне дозвілля та психологічну підтримку. Відкриваємо наш форум. Метою та завданнями форуму є підтримка учнівських ініціатив, залучення молоді до заходів щодо поліпшення стану довкілля, обговорення ідей та прагнень учнівської молоді в науковій і освітній галузі, розвиток учнівського підприємництва та соціальної відповідальності, демонстрація реалізованих ініціатив і обмін досвідом. З великою приємністю до вітального слова запрошую Вербицького Володимира Валентиновича, директора Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, Міністерства освіти і науки України, доктора педагогічних наук, професора, академіка Національної академії наук вищої освіти, голову Спілки освітян України. Добрий ранок, шановні юні друзі! Добрий ранок, шановні колеги! Сьогодні Національний еколого-натуралістичний центр Міністерства освіти і науки України спробує разом з вами створити, організувати і провести перший всеукраїнський форум учнівської молоді «Кращі практики природознавців». Мета у цього заходу надзвичайно корисна і позитивна. З метою розвитку учнівської молоді, дослідництва Національний еколого-натуралістичний центр буде пропонувати різні практики для того, щоб можна було створити найкрасивіші, найефективніші формули і моделі нашої педагогічної роботи. Сьогодні ми мусимо думати про те, а що ми можемо зробити сьогодні, завтра і післязавтра, для того, щоб наші учні, наші школярі, наше майбутнє було більш підготовлено до життя. Я дуже, шановні колеги, хотів би вас порадувати тим, що даний форум, він перший в Україні, і в даному випадку ми хочемо показати не тільки навчальний процес, ми хочемо показати практики, що дитина у нас змогла побачити, навчитись і залишити у своєму пізнанні на майбутнє. Тому що важливо сьогодні школяря не тільки навчити, важливо сьогодні школяру дати ту практику, яка би пригодилася йому в житті. Сьогодні, аналізуючи покоління, ми можемо сказати чітко і ясно, що те покоління, яке признало свою практику завдяки вчительству, завдяки позашкільним закладам, як найефективнішою, сьогодні вони працюють у цій практиці і дають досить позитивні результати. Я, шановні колеги, вітаю вас із новою ідеєю педагогічного колективу Національного центру і обласних, районних і міських центрів натуралістів з участю в цьому заході. Бажаю успіху, хай живе Україна! Дякую! Дякую, шановний Володимире Валентиновичу, за вітальне слово. Шановні учасники, отже, переходимо до креативних практик природознавців. Форум буде працювати 2 дні. Перший день ви зможете прослухати учнівські проекти, а також думки експертів на YouTube-каналі NENS. Обговорення буде проходити протягом 2 днів в чаті під кожним відео, де експерти форуму, а також учасники зможуть поставити запитання, написати свої пропозиції, зауваження, побажання щодо того чи іншого проекту. А другий день для педагогів буде організована робота освітянської віртуальної студії «Освітні тренди позашкілля». Нагородні документи будуть розміщені на сайті Національного еколого-натуралістичного центру. І наостанок. Хочеться побажати насамперед перемоги та миру в нашій славній Україні. Слава ЗСУ! Слава Україні!